Назаре, вчора Кривбас закрив третій зимовий збір, перемогу над Вересом, представником першої ліги. Чим тобі запам'яталася гра? Ну, гра запомнилась, мабуть, тим, що був цікавий спаррінг, інтенсивність була хороша в грі, багато боротьби було. Вот, хороший соперник, ну і ноги були, звісно, вже наліті на фоні усталості і грали. Цим і запам'яталось. Назаре, вже котрий матч на зборах, Кривбас трошки гірше грає після перерви. Чому, на твій погляд, так? Ну, це може бути, не знаю, з різними факторами бути зв'язано. Допустим, якщо судити по останній грі, ми грали перший тайм і другий тайм одним практично составом. Тобто, как бы, где-то, може бути, другий тайм у нас був хуже в тому плані, що, може бути, ноги підсіли, Верес випустив футболіста посвіжей потім у другому таймі. Ми где-то закрились і грали проще. А до этого игры мы играли разными составами, где-то там, ну не будем говорить, где-то был ветер, конечно, мешал в каких-то играх. Первый тайм был сильный ветер, во втором тайме мы играли за ветром, была лучшая игра. Ну, разные составы, вариации, как бы, связки, поэтому, может, где-то так просто совпадение такое. Верес найсильніший суперник, с яким мы играли вот на сборах? Ну, трудно сказать. Ну, один из хороший, я скажу, один із лучших. Як проходять збори, оціни, будь ласка, чи все вдається команді, все йде по плану? Да, все йде по плану, весь тренувальний процес, все, що тренера нам дають, ми все виконуємо і все проходить хорошо. Три вихідні зараз у команди, які плани, можливо, трішки погрітися на сонечку, чи пограти на пісочку, чи просто відпочити? Ну, где-то і просто, може, один день відпочити. Полежать там в комнате, ничего не делать. Ну и, соответственно, да, конечно, пройтись по городу, погулять там, съездить в Анталию, посмотреть город. Мы сегодня уже ездили, смотрели, вот где-то на песке поиграть в волейбол, там, в зал там поплавать, восстановиться, силы восстановить до следующего сбора. Сувениры, подарунки уже купив, придбав рідним? Ну, что-то, да, купил там, рахат, лукум, все такое, сладости. Незабаром вже старт чемпіонату, у нас попереду четвертий збір і вже старт чемпіонату. Які у тебе очікування? Чи дивився у календар, чи ще рано? Та, ну, які очікування? Очікування, ну, виграти ці ігри, які будемо грати, тому що у нас зараз така ситуація турнірна не легка, нам не можна взагалі проігрувати. У нас стоїть задача перша ліга, тому у нас кожна гра як остання має бути. І розкажи, будь ласка, про взаємодію з новачками. Чи всі вже притерлися один до одного? Ну, в процесі поки з кимось більш краще вже взаєморозуміння, з кимось ще немного хуже, але потихоньку працюємо в цьому напрямку. Думаю, к чемпіонату вже будемо готові.